У сесійній залі Білгороднестровської райдержадміністрації зібрались керівники шкіл та садочків міста і району, медики та пожежні. Тема семінару досить важлива – проведення позапланових перевірок у закладах з масовим перебуванням людей. Вогнеборці нагадали, що в першу чергу увагу приділятимуть засобам зовнішнього пожежогасіння, тобто водоймам, що знаходяться на території. Також хотів звернути увагу на системи пожежна сигналізація, вогнезахисна обробка, стан утримання електрогосподарства, тому що, як показує статистика, основні виникають пожежі по основним причинам, це коротке замкнення електромережі, це в тих закладах, що є і в житловому секторі, і в цілому по вищевказаним закладам. Під час інспекції надзвичайники також приділятимуть особливу увагу евакуації із будівель. План, графік раптових перевірок вже є, і він затверджений керівниками міста та району. Отож, закладам залишається чекати та бути готовими. Учасникам семінару також надали низку практичних рекомендацій щодо дій на випадок виникнення надзвичайних ситуацій будь-якого характеру. Зупинились і на сумній статистиці, адже з кожним роком кількість пожеж зростає. Згадали і про випадок у дитячому таборі «Вікторія», який і став поштовхом для проведення подібних заходів. Ви знаєте, що відбувалася така трагедія, як пожар в дитячому лагері «Вікторія», де погибли одразу троє дітей. Такий пожар був резонансним, визвав бурю возмущення общественності. Когда в этом пожаре разбирались, да, причины устанавливали, почему же так получилось, то по целому ряду причин, да. Основные причины – это нарушение правил пожарной безопасности, халатное отношение к этим вопросам. У ході бесіди присутнім демонстрували відео, де були зображені наочні матеріали, як правильно евакуйовуватись із приміщення, як виносити постраждалих та при необхідності надати їм першу медичну допомогу. По закінченню семінару його учасники отримали відповідні свідоцтва про проходження навчання з пожежної безпеки та цивільного захисту. Олена Малий, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.